Ми наблизилися до традиційної рубрики «Топ-дурущів», куди відбираємо саме очевидні події, котрі можна і накоментувати. Як кажуть, краще один раз побачити і зробити висновок. А ну зброю покажіть. Дежавю через тиждень. Житомирські автомайданівці повторили промовистий експеримент черкаського активіста, який довів, що українці легко важать і сприяють зеленим чоловічкам. З бутафорською зброєю, обвішані георгіївськими стрічками та у військовому камуфляжі житомирці поїхали шукати місцеву державну адміністрацію. І знову дивна поблажливість. Жоден городянин не кинувся блокувати авто з незваними гостями. Дорогу і цього разу підказували справно і докладно. Так прямо і неправильно. Навіть патріотично налаштовані, загорнуті у національний прапор і ті говірки. І невідомо, чи то страх язика розв'язує, чи одвічна українська чемність. Військові біля супермаркету спантеличені і ніби не на допиті. Наші є? А? Наші є? Хто наші? Русські? Я русських не знаю. Плохо. Перед початком експерименту житомирські автомайданівці зателефонували до СБУ та повідомили про появу в місті зелених чоловічків, але ніякої реакції так і не дочекались. Тих не словило ні армія наша, ні погранвійська, ні міліція, ні УСБУ. Back in the USSR. До Москви через 23 роки повернулися першотравневі демонстрації. Урочисті перформанси пройшли і в інших містах Росії. Червоні прапори, музика, гвоздики і натхненні обличчя. Ніби ожила картина з далекого минулого. Ті ж гасла і транспаранти, от тільки вождь інший. Хоча демонстранти залюбки несли портрети усіх його попередників. Леніна, Сталіна, Берії та чомусь північнокорейського диктатора Кім Чен Ина. Народ пройшовся Красною площею сам для себе, бо лідерів, для втіхи яких це дійство і було організовано, на мавзолеї не було. Завершилася першотравнева демонстрація традиційно – піснями, а агітаційні транспаранти і прапори опинилися у смітнику. Майже смертельний номер. Жменька російських активістів наважилася розгорнути на Тверській вулиці Москви прапор України та заспівати гімн. У такий спосіб ці люди вирішили взяти участь у першотравневій демонстрації та підтвердити оспівану російською владою дружбу між братніми народами. Слава Україні! Героям слава! Але українські символи у московську демонстрацію не вписалися. Усього через 50 секунд вияв братньої любові без зайвих сантиментів перервав ОМОН. Прапор забрали, активістів арештували. Російські пивовари вирішили вчити поціновувачів свого напою історії. Один із виробників до Дня Перемоги зобразив на банках портрети героїв Другої світової війни. Алкогольно-історичний політ фантазії зіпсували ветерани із Омська. Їм не сподобалось бачити бойових побратимів на банках, які валяються у смітнику. Та гастрономічний патріотизм міцно вдарив у голову іншим виробникам. Тепер георгіївські стрічки на шампанському, ковбасі і майонезі. А один із московських салонів краси запропонував учасникам війни, яким нині по 90 років, безкоштовний манікюр, шилак та педикюр. Їхні батьки – працівники органів держбезпеки, і їм… Госбезопасно. Тепер і діти знають, куди підуть служити, коли виростуть. Когда ми подростем еще, ми вам поступим 100%. Серед дітей весь у білому – автор пісні про чекістів, який написав чимало шлягерів – Ілля Резнік. Народний артист СРСР пише тексти тільки зіркам, і тепер він знає, хто справжня зірка у сучасній Росії. Її ім'я – ФСБ. Автор постарався зарамувати навіть ім'я керівника спецслужби. Ймовірно, пісню писали для закритого корпоративу та показали на всю країну. Цей щирий вияв любові до карального органу відверто перегукується із такими ж виявами масової любові до НКВС та КДБ. І цілком заслужено опиняється на першому місці нашого хіт-параду «Химерних дурниць». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.